В обласному центрі попрощались із військовим з Хмельниччини, який загинув на Донеччині. Акцію на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону провели в середмісті Хмельницького. Хто був учасниками акції та що вимагали? Мультипредметний тест на 200 балів. Як 17-річний юнак з азербайджанським корінням на відміну впорався із завданнями тесту? У Хмельницькому попрощались із загиблим військовим Віталієм Лозою. Йому 35. Віддати останню шану Віталію прийшли більше десятка його однокласників, розповіла класна керівниця загиблого Валентина Проскоровська. Колись я на школі працювала і була класним керівником цього хлопчика. Весело, активно, жваво, з гітарою завжди. І завжди готова допомогти. Я працюю зараз в іншій школі, а він приходив до нас вчити дітей грати на гітарі. Це було так класно, коли старші діти, знаєте, менших навчають. І дуже-дуже-дуже любив життя собак і взагалі людей. Михайло навчався в одному класі з Віталієм Лозою. Згадує, яким він був. Відзивчива людина, порядочна. Ну, добрий день був. Ну, музику любив, знаєш, на гітарі грав. Востаннє Віталій Лоза виходив на зв'язок 26 липня, каже його друг Віктор. 27-го він перестав виходити на зв'язок. І все. І потім вже через декілька днів, там 2 чи 3, позвонив рідний брат, що... Така звістка. Ми з 3-го класу разом. Практично не було дня, щоб ми не спілкувалися, жодного дня такого не було. Жили практично пліч-опліч. 24-го він рвонув до воєнкомату, він пішов, він там сидів, його не брали, він просився. І потім його все-таки взяли, він поїхав на навчання, вивчився місяць, потім відправили на схід. Віталій Лоза – молодший з 3 братів, розповів друг братів Олександр. Віталік якби не міг стати поганою людиною в колі таких братів. Віктор – це самий старший, він зараз теж в ЗСУ. Класна сім'я, 3 брати. Шкода, що так сталося. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Виконуючи бойове завдання, загинув Володимир Лакей з Хмельниччини. Чоловік 1979 року народження. Народився у селі Судилків. Цю інформацію підтвердили у сільській раді. Володимир навчався в місцевій школі. Після школи, здобувши професію газоелектрозварювальника, призваний до лав Збройних сил України. Після служби працював за спеціальністю з 2015 року, вирішив стати військовим. Брав участь в АТО ООС на сході України. У 2016 році нагороджений відзнакою президента України. України за участь в антитерористичній операції. У Володимира залишилася мама, дружина та 2 дітей. Станом на 8 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 42 340 російських військових. Противник втратив 1811 танків та 4070 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 960 артилерійських систем та 261 реактивну систему залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 223 літаки, 192 гелікоптери та 182 крилатих ракет. За 166 з днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Хвилиною мовчання за вбитими 53 полоненими азовцями розпочалася акція «Оленівка» у Хмельницькому, на яку підтримати військовополонених Маріупольського гарнізону прийшло 300 хмельничан та приїжджих, чимало з яких, розповідає одна із організаторів заходу Світлана Свідерська-Лоб, чекають повернення з полону своїх синів чи чоловіків. Вона каже, її 20-річний син військовий зараз у полоні в Оленівці. Тому ми хочемо, щоб все-таки дотрималися з Женевських конвенцій і наші полонені військові, які залишилися живі після трагедії в Оленівці, повернулися додому цілі і неушкоджені. За її словами, в Оленівці перебували 2500 полонених, 130 поранені. Тіла понад півсотні вбитих родичі не можуть забрати та поховати. Дружина азовця Юлія каже, її чоловіка немає в списках. Мій чоловік є бійцем полку Азов. Наразі він перебуває в полоні в Оленівці. І ми не знаємо, як він і що він. Ми не можемо стверджувати, що ці списки є достовірними. Це не просто вбивство, це теракт. Тетяна розповідає, востаннє говорила зі своїм чоловіком-прикордонником у травні перед виходом із Азовсталі. І відтоді, каже, немає про нього жодних відомостей. Вони терористи, вони звірі, можна так сказати.
підступно вбили наших воїнів. Вони були без зброї взагалі. Альона, мати полоненого військового, каже, їй вдалося виїхати з Маріуполя. Тепер боротиметься за визволення свого сина і синів інших матерів. Ми вимагаємо, ми просимо, щоб їх звільнили, бо це боляче. Але ми сила, ми не опустимо руки, ми будемо боротися. Вони жити повинні, вони наше життя, вони з ціною свого життя захищали людей, дітей. Організатори акції закликали всіх, хто прийшов підтримати їхніх близьких, поширювати їхній пост «Save Azov», щоб звернути увагу тих, хто може допомогти. Ми хочемо звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй, щоб вони згадали про ті гарантії, які вони давали, коли виходили наші воїни з Азовсталі, про їхню безпеку в полоні і про їхню гарантію виходу з полону, тобто обмін. За її словами, згідно з Женевськими конвенціями, військові можуть перебувати в полоні протягом 3 місяців, і цей термін збігає. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 17-річний Алі Багіров тримає в руках книгу Льюіс Керрол «Аліса в країні див» на турецькій мові. Мені треба покращувати зараз навички читання турецькою мовою. Турецьку мову я знаю взагалі, але ще мало книжок прочитав. Разом із турецькою юнак володіє азербайджанською, англійською, українською та російською мовами. Зараз вивчає ще італійську, німецьку та французьку. Я носій азербайджанської мови. Турецька мова дуже схожа на азербайджанську мову. І з дитинства ми дивилися серіали. Російська та українська мова зрозуміло, тому що я 17 років живу в Маріуполі, російськомовне місто, і українською мовою ми навчалися у школі. Англійську мову ми вивчали з дитинства. Алі Багіров має хист не лише до вивчення мов. На відміну, розповів, закінчив Маріупольський технічний ліцей. Після повномасштабного вторгнення Росії до України юнак з родиною переїхав до Азербайджану після 23 днів життя в підвалі. До Хмельницького приїхав до родичів для здачі національного мультипредметного тесту, в якому показав максимальний результат. Із завданнями, каже, впорався за 45 хвилин із дозволених 120. Я готувався 4 роки до традиційного ЗНО, яке мало бути до війни. І ще тоді я поставив собі за мету скласти українську мову, біологію та хімію на максимальні бали. Я дуже багато часу приділяв на ці предмети і постійно брав участь у різних конкурсах, олімпіадах. Але через війну ввели НМТ, і де новим предметом для мене виявилася історія України. Я не розумів, як за такий короткий час можна підготуватися до одного предмету. Але згодом мені почала подобатися історія в процесі підготовки. Мені з кожної теми було цікавіше, що далі відбуватиметься на території нашої держави. Алі Багіров каже, високими результатами завдячує власній наполегливості і роботі педагогів. Зокрема, юнак захоплюється підходом до викладання вчительки з математики. Протягом 11 класів було чимало хороших викладачів з математики, які вміли дуже добре пояснювати матеріал. Насамперед, наш класний керівник, вчитель математики Кульбач Колина Миколаївна, вона з нами розв'язувала постійно варіанти минулорічних ЗНО і завжди позитивно налаштовувала на плідну працю на уроках. Своє майбутнє Алі Багіров хоче пов'язати з медициною, мріє стати пластичним хірургом. Є на кого я рівняюся. Це найкращий пластичний хірург в Україні Едгар Камінський. Я захоплююсь його роботами. Саме він мене надихнув на цю спеціальність. Дуже подобаються його роботи. Так, інтернатуру хочу продовжити у Німеччині, тому що Німеччина – це країна із дуже розвинутою медициною. І дуже багато моїх знайомих проходять саме інтернатуру в Німеччині. Юнак уже подав документи на вступ до кількох медичних українських вишів і чекає на відповідь. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мультфільми зі сміття. Для чого місцевих жителів закликають здавати макулатуру? Танцювати, аби врятувати. У Хмельницькому провели благодійне тренування із зумби. У військовій формі із дерев'яною зброєю. В одній із громад Хмельниччини школярі створили дитячий блокпост із благодійною метою. Хмельничанин Олег Ровінець протягом 2 років допомагає розвивати україномовний ютуб-канал «Хмаринка», який створили переселенці з Лисичанська. Ця робота потребує грошей, каже Олег, тож він постійно шукає донатів. Зараз команда планує створити добірку патріотичних аудіоказок. Це буде аудіоказка десь приблизно на 100 хвилин. І ми вже домовилися з виконавцями, це приблизно обходиться 15 тисяч гривень. Аби назбирати необхідну суму, хмельничанин запропонував українцям приносити макулатуру.
Ми просимо в людей макулатуру і плівку упаковочну, тобто те, що вони мали викинути, сміття, от ми просимо їх подарувати нам. Відповідно, ми це все збираємо і далі ми його реалізовуємо, і на виручені кошти ми плануємо допрацювати цю аудіокаску. Місцеві жителі відгукнулися в організації пунктів прийому макулатури. Всього по місту їх три. Один з них – по Володимирській, 92, в офісі адвокатів. Аля Возняк каже, не могла відмовити, бо справа важлива. Погодилися, тому що дуже хочемо підтримувати наше українське, тому що наші діти мають рости патріотами справжніми, а для цього вони мають бачити українську культуру, українську мову, українські мультфільми. Хмельничанин Анатолій Усов несе до пункту картонні коробки. Каже, про акцію дізнався з інтернету. В Фейсбуці побачив пост, що збирають макулатуру для того, щоб створювати українські мультики. Чому б не допомогти? Нехай діти дивляться своє. Наразі команді «Хмаринка» вдалося зібрати більше 7 тисяч гривень. Всі, хто хоче зробити внесок у створення патріотичних казок, може принести макулатуру за вказаними адресами. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. З 9 ранку на одному із хмельницьких стадіонів лунає запальна музика, в такт якої два десятки жінок і кілька дітей повторюють рухи за трьома тренерками. Це благодійне тренування із зумби, яке організували для збору коштів на лікування трирічної Софії Коваль, хворої на спинально-м'язову атрофію. Людмила прийшла на благодійне тренування разом із 8-місячним сином Максимом. Каже, не було на кого лишити дитину, бо чоловік захищає Україну. Тому танцювала разом із сином. Для мене це дуже важливо, тому що діти мають бути здорові, і дівчата роблять нереальні речі. Сьогодні я була змушена прийти, тому що це дуже велика справа, і хочеться мирної країни і здорових дітей. Учасниця благодійного тренування із зумби Світлана розповідає, вперше бере участь у подібній акції. Фінансово допомагала, перераховувала гроші, але в танцювальній акції вперше. Мене запросила подруга, вона ходить до дівчат на зумбу, і це була акція в підтримку Софійки. От вона мене запросила, і я прийшла. Неля 5 років займається зумбою. Дівчата організовували акції, і ми всі зголосились підтримати Софійку. Організували благодійне тренування три хмельницькі інструкторки танцювальної фітнес-програми «Зумба». Ми вирішили зробити благодійну вечірку. Довго думали, на що будемо збирати. Зараз багато збирають на ЗСУ, ми теж хотіли приєднатись, але склалось так, що на нашу робочу сторіночку написала волонтер, яка збирає гроші для Софійки. Чи не хочемо ми приєднатися, щоб зробити благодійне тренування для неї? І тоді вже питання одразу саме собою вирішили, що ми будемо робити для неї це тренування. За тиждень до запланованого благодійного тренування інформацію про нього розмістили у соцмережах. Люди почали відгукуватися вже буквально в той самий день, почали хто скільки може, починаючи від 100 гривень, закінчуючи 1500, надсилати вже на карту попередньо. Окрім картки, на яку зібрали 2000 гривень, благодійні внески робили до спеціальної скриньки перед і після закінчення тренування. Після підрахунку коштів оголосили зібрану готівкою суму. Сьогодні на нашому благодійному тренуванні ми зібрали 6694 гривні. Зібрані на тренуванні кошти передали Валентині Мочалюк, бабусі Софії Коваль. Ми дуже вдячні всім дівчатам, які от підтримали наш цей челендж «Крок за Соню». Дуже всім вдячні людям за їхню підтримку і за всім організаторам. І надіюся, що цей челендж буде продовжуватися і другі колективи, другі спортивні гуртки нас підтримають. За словами родички Софії Коваль Катерини Ніколайчук, вже зібрано 55% від необхідного 1 мільйона 800 тисяч доларів. Залишилось зібрати ще 25 мільйонів гривень. Вже багато хто долучився і підтримав наш челендж-марафон «Крок за Соню». Долучився, провів тренування і йога, і фітнес-тренери, і танці. Ми дуже за це вдячні. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Слава Україні! Героям слава! Підіть, переможи вам!
Діти у військовій формі з дерев'яною зброєю зупиняють машини на в'їзді в Антонівку Чорноострівської громади, розпитують водіїв, звідки та куди прямують, і пропонують задонатити для ЗСУ, скільки не шкода. Командир вартових блокпосту Даніл Батурко каже, скільки зібрали за 6 днів. Ми назбирали майже 10 тисяч гривень. За які, каже, хочуть придбати необхідні українським бійцям речі. Якусь машину, бронежилети чи дрони. Водій таксі Олег Лемко вніс у скарбничку дитячого блокпосту 1,5 сотні гривень. У мене навертаються сльози на очі, але я знаю одну просту річ, що нашу країну не перемогти, якщо в нас таке підростаюче покоління. Блокпост діти обладнали власноруч, каже батько одного з вартових Віталій Цимбровський. За його словами, батьки дітям не заважають, але без нагляду на дорозі їх не залишають. Ми міняємося батьками, що якби наблюдаємо іздаліка. П'ятирічна Женя Батурка із засідки чатує зручним переносним гранатометом. Інколи бере до рук автомата чи гвинтівку, як 4-річна Мілана Нагорнюк. У кожного вартового на блокпосту своя зброя і амуніція, каже Даніл. Це снайперська вінтовка, але ще без прицелу. У мене є старший брат, тато купив йому флягу, ремінь і цю сумочку. А потім мені тато купив цю сумку, а це татина сумка. У Ангеліни Нагорнюк в руках новітня зброя з труби. Джавелін. Трішки батько допомагав. Ми стараємось допомогти нашим Збройним силам України. Віталій Цимбровський розповідає, як у вартових блокпосту з'являвся арсенал зброї. Спочатку автомат, а потім вже, як згадали про ці джавеліни, байрактари, пушки, ці всі гаубиці, наче от строїти всяку цю укріплення велике. У його сина в руках автомат. Це мені передали це від тата. Він колись його обміняв на 15 наклейок вдруге. Діти вартують свій пост щодня вже тиждень, каже Максим Вишнівський. Ми тут збираємось на 10 ранку. У нас є півгодинки обіднього перериву і далі ми збираємось і до 7-8 вечора щось тут стоїмо. Із скарбнички діти грошей не беруть, бо це, каже Владислав Цимбровський, для воїнів. Тільки їм, нам на морозу не потрібно. Молодці старалися, вони не взяли ні одної копійки. Для них привозили машини спеціально, гроші давали на ЗСУ, потім поверталися, купували їм цукерки, круасани, морозиво і давали лічно для них. За її словами, діти стоятимуть на своєму блокпосту, доки не настане час збиратися до школи. Кому вартові передадуть зібрані гроші, вирішать спільно. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.